Він в обморок упав нахуй. Зараз буде. Вже дзвонить, Ти так? ж думаєш, ми це на тому. Я сфоткаю скину. А, він сфотографував? Красавчик. Та ні, ну поки буде співатися, заїбав. А він розказує, що треба щось ісправити нахуй. Ти справляти На 20-й пінгоплаці, бачиш. Так, воно не достає, а сюди впхнуло. Ось ще надрізало, чи надкусило, я не пам'ятаю. А чо, дирки тут є, диви. Хтось таки мав думку сверлити, блядь. Бач, А ну, задумка подожди, я- правильна була, просверлити. А, подожди, то я на камушок поставив. Мыша права. Диви, так а ми що там і криси можуть лазити нахуй. Так это на метре, блядь. Не на меті. А от зараз і дорог кинути від краю до краю, їбать. Отут ось, диви, які рагулі, бать.